Друге цвітіння каштанів – це явище притаманне не лише Кременчуку, але й всій Україні. В інтернеті можна знайти безліч публікацій на цю тему. Причин такого природного явища у всесвітній мережі знайдеться багато. Та ми вирішили дізнатися думку фахівця. Мінуюча моль. Если вы присмотритесь, вы увидите по желкованию полосочки такие пожелтевшие. Если обернете, там пленочка такая, эпидермис отслаивается, и там личиночка этой моли. То есть это паразит, причем узкоспеціалізований видовий паразит, тільки на каштані і більше нігде. Отже, саме так каштани хворіють. Тобто у серпні місяці ослаблене моллю дерево в екстремальних температурних умовах не лікує себе, а квітне. Это означает, что растение все равно на грани гибели, оно хочет после себя оставить жизнь, отцвести. Ми запитали про можливі способи лікування каштанів. В селітебній зоні, тобто в жилищній, да, тобто ми не можемо приміняти хімічні средства защиты рослин. Понятно, да, тому що тут проживає чоловік, діти в першу чергу. Вот. Поэтому правильнее и экологично, научно обосновано было бы поступить, как сделали это наши европейские коллеги. Замінити. Каштани довгий час були символом нашої країни. Помаранчева революція, гарні дівчата і каштани. Саме з цим іноземці асоціювали Україну. Тож нам стало цікаво, як кременчужани ставляться до ідеї заміни дерева-символа. Ні, не согласна. Чому? Тому що каштани завжди звикли, що в нас каштанів багато, це красиво. Ну, вони, звісно, боліють, непонятно чому. Наче лічити треба. Та хай ростуть, зачем міняти? Ні, я думаю, що їх можна вилічити. Тільки хімікати знайти. Ні, я не згоден змінювати каштани на інші дерева, бо каштани – це символ України.